Роза це давно-давно називалося, а тоді Демидчиха, а тоді вже Оля Сова називають. Тобто людині не треба нікуди йти, просто перейшов через залізницю і прямо на трасу. Мені вискочив рукою Оля. Зараз Мухтара одвяжу. Чого от хотілося, щоб було? Зараз Мухтара одвяжу. Мухтар! Хоч пенсіонер, хоч не пенсіонер. І друге обіцяв. Це ви не колаборанти, звичайно. Матюхатися можна чи ні? Та, будь ласка. Що там не в***у, що там? А тепер вибачте.